Фільми жахів не налякали мене так, як тихе слово «ой», яке сказав перукар. Дружина, ти можеш не позихати, коли я з тобою розмовляю. Чоловік, я не позихаю, я намагаюся щось сказати. Світ перетворився в інфекційне відділення психіатричної лікарні. Моня почистив зуби, зварив пельмені, потім зварив яйця, помив ноги, помив підлогу, в туалеті змив воду і зрозумів, більше цю воду використати не вийде ніяк. Не розумію, чому штани, в яких краще всього лежати на дивані, називаються спортивними. Ніщо так не допомагає по господарству, як вимкнений інтернет. Напис на асфальті. Я вагітна, тримав в напрузі всю дев'ятиповерхівку. Волосся в носі використовується для фільтрації повітря, яким ми дихаємо. Тільки одне незрозуміло, навіщо волосся на дупі? Як швидко схуднути до літа? Їжте фрукти, а які конкретно? Не миті. Помираючи бабуся кличе внучку і каже: внучко, я заповідаю тобі ферму, там 3 будинки, 10 машин, 1000 курей і подром, 2000 свиней, 2 крамниці, це все тобі. Бабусю, а де ця ферма? У телефоні внучко. Вийдеш за мене? Звичайно, люби, я так довго цього чекала. Тоді завтра з 8:00 на об'єкті. Спецовка у Михалича в Капторці. Кума, що тобі жінка з Польщі привезла? Бачиш червоний джип за вікном? Ого, отакого кольору труси. Ми Хеллоуін не святкуємо, ми в ньому живемо. Знаєте, за що я люблю фізику? Ніхто не може порушити її закони. Навіть за гроші. Живу з найкращою подругою. Обоє любимо пельмені. І я завжди їй кладу на 1-2 пельмені більше, щоб вона була трохи товстіша за мене. Коли в 3 ночі йдеш тихенько на кухню, щоб щось перекусити, і ніхто тебе не чує, аж тут раптом тобі з рук випадає кришка від баняка. Їду, дивлюся на борди. Навколо стільки господарників і професіоналів. Куди вони після виборів зникають? Дівчина-перукар стриже молодого чоловіка і запитує: у вас те ще є? Так. Вона знову: у вас те ще є? Я ж казав так. Через кілька хвилин знову: у вас те ще є? Ну є. А що таке? Ну нічого, просто коли запитаю про те, що у вас волосся дибки стає, так стригти краще. Кума, а ти чим своїх свиней годуєш? А тобі що до того? Так хочу теж так схуднути. Попилюшко, ти підлогу помила? Так, матінко. Себе помила? Так, матінко. Скотину покормила? Ні, матінко, ваші дочки ще сплять. Боїся стрибати з парашутом? Так, стрибай без нього. Дідусю, скажіть, а що найшвидше на світі, слово чи світло? Срачка, внучку, срачка. Не встигнеш ні слово сказати, ні світло увімкнути. Із зоопарку втік сторож, хоча, можливо, леви щось не договорюють. Приходить чоловік з роботи і заморений, і голодний. Що ти сьогодні мені приготувала? Жінка залазить на стілець і каже: пісню. Дівчина, ви чого так швидко танцюєте? Танець же повільний. Так, у мене часу немає. Я швидко потанцюю і додому. Ой, дівчата, я нігот зламала. А чому кричиш так? Так я його з носа витягнути не можу. Записка чоловікові. Забери дитину з дитсадку, він сам тебе впізнає.